Каріна Бєкова 9 років займається кінним спортом. Говорить, участь у змаганнях бере з конем Куріоном. Враження дуже класні, такі на перемогу здобуті. Завжди цей конь просто чемпіон на всіх змаганнях. Дуже старається, поважає вершника, завжди готовий до співпраці з людиною. На турнір прийшла Ганна. Каже, участь у змаганнях беруть її онучки. Я приїхала, дівчатам підтримати їх, це для них дуже важливо. Конний спорт – це вже, як кажуть, мої онучки – це третє покоління. От, бо я займалася колись. Я займалася колись. Давно-давно. Потім мої дві доньки займалися. От, а зараз онучки прийшли у кінний спорт, так що… Ми вважаємо, що це гарно, що це важливо, що це потрібно. Це перший турнір у 2024 році, розповідає президентка Федерації кінного спорту Миколаївської області Кіра Жилкіна. За її словами, участь бере 15 спортивних пар. Сьогодні у нас відбувається, сьогодні і завтра відбувається відкритий чемпіонат Миколаївської області з кінного спорту у двох дисциплінах. Це виїзка та конкур. Конкур – це преодоління препятствій, стрибки. Виїздка – це виконання елементів, які прописані в залежності від вікової категорії всадника або коня, различна сложеність цього всього. Це, мабуть, сенс життя став. Тому це дуже складний вид спорту, тому що треба досягти гармонії і не все залежить від коня, тобто 50 на 50. Між собою змагаються представники комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Колос», розповідає суддя національної категорії Ольга Біла. Жінка каже, учасників поділили на вікові категорії – від 12 до 14 років та від 14 до 18 років. На жаль, команда у нас одна, тому що час у нас тяжкий і не всі мають змогу сюди приїхати на змагання. Відбувся перше змагання подолання перешкод, маршрут номер 1, висота до 50 сантиметрів. Тому що ці коні, які приймали участь, вони перший раз змагаються. Наступний турнір планують організувати восени, говорить президентка Федерації кінного спорту Миколаївської області Кіра Жилкіна. Юлія Голокос, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина.